Термобар. Кріпимо термобар. Наскільки максимально близько до себе от можна термобар, щоб без последствий? Що? Не знаю, ми, знаєш, не перевіряли. Якось не хочеться. Це ж треба починати з самого початку, я думаю, з метра. А якось би не хотів. Стільки людей немає. Камуль можна без последствий. Людей мало. Провірено, знаю. Це треба новеньких на практику. Можемо